25-й форум видавців стартував у Львові. Це найбільша літературна подія України та Центрально-Східної Європи. На 5 днів місто перетворюється у форум. Заплановано близько 1000 різноманітних культурних і освітніх заходів на 50 локаціях. Зокрема, церемонія нагородження видавців 25 найкращих книг. Літературні фестивалі, ярмарки, вони є доволі консервативними. Але я дуже тішуся, що в нас дуже добре розвиваються ці тематичні кластери, що ми маємо можливість дискутувати на дуже складні теми, тому що все більше інтелектуалів, публічних людей, авторів долучаються до цих дискусій. Вони створюють нові сенси. І саме це є нашою головною місією. Не тільки продавати книжки, а говорити про складні речі і допомагати людям жити.